Як лікарі. Добре. Годують, добре. Ну, вам дуже вдячний за вашу велику роботу. Ви героїчні люди. Нас тупо обстреливают со всего. З 24 лютого 2022 року ділки поставили до РФ комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді 2022 року. Наразі слідчі і оперативні працівники ДБР та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад 30 обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей. Готував відео для YouTube-каналу видом волонтерства для допомоги воїнам ЗСУ. Хочу вибачитись перед ними. Дуже сильно каюся. Створювали фейкові відео, використовували відеозвернення відомого громадського діяча, а також відео різноманітних підрозділів Збройних сил України. Додавали до своїх фейкових відео реквізити банківських підконтрольних їм карток, після чого отримували грошові кошти від громадян України. Таким чином, більше ніж 2000 громадян, які прагнули допомогти Збройним силам України, стали жертвами шахраїв. Дайте воду! Дайте воду!
Как, к чему, что? Она говорит, нет, вроде ничего, говорит, не делали. Это отойди. А что ж глина одна идет? Ну да, это глина. Ее, может, подмывает, где-то прорвало. Может, и подмывает. Ну, потому что раньше не было такого сильного осадка. Ай, отойди сюда, на! Мама, подними вот. Все.